Моє жіноче кредо – це земля і люди. Люди, які живуть на цій землі – це скарб величезний. На сьогоднішній день у нас два господарства. Це Скорук А.В. Це ініціали мого покійного чоловіка Скорук Анатолій Володимирович. Так ми назвали, так і залишилося. І Скорук М.А. Скорук М.А. – це Скорук Максим Анатолійович, це мій син. І на сьогоднішній день в наших двох господарствах в обробітку знаходиться приблизно 13,5 тисяч гектар землі. Ви знаєте, щоб сказати на сьогодні, що це дуже легко, це нічого не сказати. Важко. Але у нас господарство існує з 92-го року. На сьогоднішній день легко чим? Тому що з нами працюють люди уже по 20 років. І більше. Це і агрономи, це і трактористи, це і комбайнери, це і спеціалісти, і електрики. І от коли перед Новим роком сідаєш і перебираєш, там, ми кожен там, в кінці року ми даємо людям премію, і дивишся, хто скільки пропрацював, то от 70% людей, які пропрацювали з нами 20 років і більше. Знаєте, коли за тобою стоїть така команда, коли за тобою стоять такі фахівці, такі люди, які дійсно вони, ну, професіонали своєї справи, то легше на сьогодні. Ну, ви знаєте, керівником мені будь, ну, не як то кажуть, не привикати бути керівником. Я пропрацювала на елеваторі 17 років, я працювала замісником директора по якості. Також ви знаєте, що це за робота. І потім уже, коли розвинули своє господарство, мені довелося залишити елеватор і прийти до себе в господарство, працювати тут. То на керівній посаді я працюю, як то кажуть, давно. На сьогоднішній день ми купили 17 будинків, господарство купило, які ми даємо безкоштовно. І проживають, от треба мені там хліб пекти людина, він приїжджає до нас з сім'єю, є де жити, ми даємо безкоштовно йому будинок, люди живуть, так само комбайнери, так само токар, так само електрик. От виходимо, як тут, от так. Мій чоловік, він завжди, ви кажете, от хтось хоче бути космонавтом, хтось пожежником, а мій чоловік, царство йому небесне, він завжди мріяв бути председателем колгоза. Він завжди казав, якщо я не буду працювати в колгоспі, то в мене буде свій колгосп. Я буду председателем колгоза. Він закінчив Дніпропетровський сільськогосподарський інститут і працював в сільхозтехніці. І, ну, це справа така була. А я 18 років вийшла заміж. Дуже полюбила свого чоловіка. Вийшла заміж 19, я народила сина. І так доля мене закинула, що я пішла працювати на Мирівський елеватор, лабораторію. Освободилось місто, і я працювала. Так що із сільським господарством, ну, як то кажуть, з самої після школи ми пов'язані, що чоловік, що я, ми були пов'язані з цим. Що таке елеватор, що таке прийомка зерна. І чоловік робив межефе тоді було, він обслуговував колгоспи, обслуговував ферми. Це нам було все знайомо, і ми в селі жили. Коли я виходила заміж, мені чоловік сказав, що в город ми не поїдемо, це однозначно. Ми будемо жити в селі. Ну, коли ми будемо жити в селі, значить, ми будемо тут жити. І так в 90-му році вже почав розвалюватися, як то кажуть, Совєтський Союз. І він приїжджає і каже, дають землю, давай візьмемо. А я на нього дивлюся, кажу, по скільки дають? Він каже, 50 гектар. А я кажу, у нас 800 городу. Ні ти, ні я не хочемо туди йти робити. Представляєш, що таке 50 гектар землі? Він каже, давай поїдемо, подивимося. Ми виїхали, поле здоровенне. А що ж з ним робити? Ми так стоїмо, він і я, ні техніки, нічого, а землю дають, а щось треба робити. Каже, ну давай візьмемо. Ну, кажу, давай попробуємо. Я його підтримала. Потім проходить два дні, він приїжджає, каже, слухай, треба трактор купляти, треба кредит брати. А скільки стоїть трактор? 300 тисяч на ті гроші, коли мільйонери колгоспи були.
Ми заложили свою хату, ми заложили, в нас тоді був автомобіль, ми заложили батьків одну хату, другу хату. В общем, заложили, ми купили перший Т-150 гусеничний трактор. Потім купили сівалку, потім він приїжджає, каже, слухай, а чим же ж ми будемо убирати? Давай візьмемо ще мільйон. А я кажу, а що ж ми тоді вже з життя закладати будемо? Він каже, ну щось, давай трактор цей заложимо. Ну, в общем, ми взяли ще мільйон. За цей мільйон ми купили мази, ми купили комбайн, ми купили металу набрали, строїтельних плит. Ну, в общем, і проходить десь рік, може півроку, і ці кошти ми викинули. Просто, знаєте, як пішла інфляція, ми ці кошти просто віддали купонами, тоді вже якимись такими, ну, розрахувались, але ми вже стартонули, у нас вже було чим працювати на землі. Молоді люди, щоб працювали в сільському господарстві, треба, того, що на сьогоднішній день, я ж вам ще раз говорю, кадрова політика, я запрошую всіх, я казала, давайте я буду направляти, ідіть учитися і на агрономів, ідіть учитися і на механізаторів, і на інженерів, і на електриків. Ми, ну, не жаліємо коштів, тільки щоб діти йшли, навчалися і верталися до нас працювати. Я тільки за, щоб діти працювали тут, навчалися. Я от дзвоню, в мене тісний зв'язок із нашою аграрною академією Дніпропетровською. У мене донька закінчила з красним дипломом, сама навчалася. І вона сказала, я не хочу, я буду навчатись тут, буду тобі допомагати. Ну, зараз так, що вона в декретній відпустці, але всі діти навчаються. Син навчався в Харківській академії юристом. 9 місяців проробив у суді, прийшов отак, кинув нам дипломат і каже, я не хочу, це не моє. Але, кажу, тобі пригодилося це навчання зараз в роботі, ти юрист підкований і фахівець уже в фермерстві. Так що от, я тільки за, щоб діти навчалися і залишалися в селі. Село треба піднімати, щоб в селі працювали наші діти і село процвітало. В агросекторі жінка, ну, повинна бути у неї, ну, знаєте як, жінка завжди мудріша. Мудрість. Вона не приходить просто так. Мудрість, вона, це, ну, мені кажеться, приходить вона від батьків, від мами. Ми всі беремо приклад із своїх батьків. І треба всі, завжди підходити виважено і мудро. Якщо жінка, ви знаєте, як в сім'ї, так і в господарстві. Коли жінка включає не одну частину мізку, а обидві, то завжди буде добре, буде хорошо. Ну, от мудрість жіноча, вона повинна бути. Коли є мрія в людини, ну, є для чого жити. Знаєте, коли немає мрії, тоді вже опускаються руки, і ти не знаєш, як себе вести далі. А коли ти мрієш, я, наприклад, мрію, щоб моя родина розширилась. Я мрію, щоб мені ще подарували 3 внучки. Я про це мрію, тому що це наше майбутнє. Я мрію, щоб мої діти залишалися дітьми, залишалися людьми з великої букви в будь-якій ситуації. Тому що ми їх чоловіком виховували, вони з нами разом працювали на землі, і вони знають, що це таке, вони знають, що це... Мої діти – це не золота молодіж, вони діти, дійсно, які знають, як заробляються кошти. І я мрію, щоб вони залишалися людьми. Я мрію, щоб у їх були повноцінні сім'ї, щоб вони жили, раділи. Коли я приїжджаю, і у моїх дітей все добре, і ростуть внуки здорові, і діти мої здорові, і навкруги всі, і родичі здорові. І тоді хочеться жити, хочеться творити, і коли є здоров'я. Якщо немає мрії, а як же ж тоді жити?